Вітаю вас, друзі! За моєю спиною зараз відбувається підготовка до вже другої акції «Аваков Чорт» проти призначення Арсена Авакова на будь-яку посаду в новому уряді. І прямо звідси ми зараз підемо до Верховної Ради. Саме тут і саме сьогодні нове скликання Верховної Ради збирається призначити міністром внутрішніх справ України знову Арсена Авакова. Це просто знущання над українцями, це знущання над нашою країною і абсолютно не влаштовує ані мене, ані, я переконаний, вас. Тому, власне, зараз і буде відбуватись тут акція протесту. Міністр безкарності і міністр похованих справ не має жодного права бути в кріслі нового уряду. Якщо Аваков залишиться в кабінеті міністрів, це буде сприйнято виключно як паплюження пам'яті Небесної Сотні, як покривання злочинів, які творила поліція останні роки, і як продовження політики Петра Олексійовича Порошенка. Тому що Порошенко так само в 2014 році почав свою роботу з того, що домовився з Аваковим. Якщо Зеленський від нього так сильно відрізняється, тоді чому він обирає тих самих союзників? Багато говорити, друзі, не буду. Аваков! Чорт! Аваков! Чорт! Аваков! Чорт! Аваков! Чорт! Аваков! Чорт! Аваков! Я взагалі проти прізвищ. І те, що ми знаємо прізвище міністра внутрішніх справ, це не дуже добре. І справа не в Авакові, як в такому. А справа в тому, що система не запрацювала. І те, що Арсен Аваков є, як то кажуть, не перший чоловік в государстві, ну і не второй, це точно. А це є справді ганьба держави, як скандували хлопці. І це неправильно. І зрозуміло, що Зеленський, маючи абсолютну повноту влади, абсолютно, як кажуть, диктатура, ось ціна цієї диктатури, вони не можуть зняти міністра. А тут, до речі, ходять цікаві хлопці специфічної зовнішності, носять якісь плакати, але ніяк не почнуть нічого робити. Спробуємо дочекатись, що тут буде. Ми підійдемо і подивимось, що ж це за такий дивний мітинг. Доброго дня. Розкажіть, чому прийшли сьогодні на мітинг? Читайте. Щоб на вас подивитися. Ні, помсті. А що це означає? Чесні вибори. Ви прийшли когось підтримати? Так, Зеленського. Ви прийшли підтримати Зеленського? Звісно. Я зрозумів. А чому у вас написано «Ні, помсті за чесні вибори»? Ну, то ж Порошенко був проти виборів, правильно? Розкажіть, будь ласка, чому сьогодні сюди прийшли, що вимагаєте? Щоб Авакова не знімали. Читайте. Без Авакова немає поліції. Немає поліції без Авакова. А чому ви підтримуєте Авакова? Читайте, бо він нам дуже сподобається. Просто він добре тримає, без нього буде безпреділ. А які найбільші досягнення Авакова за час перебування на посту міністра? Молодочок, ми не можемо не давати вам відповіді на ваші, так сказати, питання. Ні, це ваше право, ви можете відповідати, можете ні. Скажіть, а чому ви підтримуєте Авакова? Я не знаю, без коментарів. Ви не знаєте, чому підтримуєте? Без коментарів. Зрозуміло. Как полиция крутит таких же бабушек, как вы, которые просто картошку продают. Ну, пожалуйста. Что, пожалуйста? Не понял, вы хотите, чтобы такие же, как вы, бабушек крутили, били полицейские? Так вы не видели этого видео еще до сих пор? Как это причем? При том, что полиция бьет бабушек, таких же, как вы. Доброго дня. Скажите, вы пришли підтримати Арсена Авакова? Не відповідають. Хлопці, а ви теж на мітинг прийшли? Гуляємо. Просто гуляєте? Да, да. Ви не за Авакова? Ні. Точно? Це
За Януковича? Це прекрасно. Тільки Янукович вже в Ростові. За коли не провокуйте, бо на вас так, ну, дивляться можливі напади, розумієте? Ну, якщо будуть напади, я буду захищатись. Ну, на мене вже були напади, поліція відмовляла мені в державній охороні. Я знаю прекрасно. Я ж вам не забороняю. А якщо на мене будуть нападати, що ви будете робити? Не допускати цього. Точно? Звичайно. Дякую. Я журналіст, я питаю. Аваков, чорт! Аваков, чорт! Аваков, чорт! Аваков, чорт! Знаєте, друзі, насправді це дуже сумно. І мені відверто шкода цих людей, тому що вони, ну, не від хорошого життя сьогодні вийшли тут підтримати Арсена Авакова. Ну, при тому, що вони навіть не знають, чому вони його підтримують, а деякі кажуть, що вони його не підтримують. Але ось оця ситуація, коли вигнали фактично пенсіонерів, можливо, когось підкупили, молодиків спортивної статури, вона говорить тільки про одне. Про те, що Аваков точно повинен піти, якщо він вже навіть винаймає тітушок на свою підтримку. А це, значить, відома людина, це кілер Бабченка, мій друг Олексій Цимбалюк. І зараз ми з ним ще поспілкуємось з мітингувальниками. Ходімо. Ні, не хочете розповісти, ну це ж просто, ну, чим вам особисто запам'яталася оця людина, дивіться, він робить не шоу, а діло. Любите? Вам нам подобається, так. Чому? Чому він вам подобається? Я, ні, просто, якщо ви мене перепинаєте, я стану тут разом з вами. Так, а що, не можна сказати? Чи можна, можна. Хочете, можете навіть не відповідати, це ваше право. Ну, ви цікаво стоїтеся. Ми тут кайфом стоїмо, ви нам мішаєте. Має рефлексі, зараз випаде камера. Тут красиво, так воно. Камера випаде. Та ну мало ли, ну вдруг я почну голову чесати. Можуть бути проблеми після цього у вас. У кого? У вас. Якщо ви виб'єте мені камеру, то можуть бути проблеми. Так не машини, пожалуйста. Так я вас не чіпаю. Що? Нельзя вже погуляти, взагалі вже путаєш. Без коментарів вже, все. Я скажу, чи... Все, ми вже поговорили з усіма, без коментарів. Ви розкажете, чому ви прийшли на підтримку Арсена Борисовича? Я лише пробув. Ви не скажете? Ні. Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили підтримати Арсена Авакова? Розкажете? А за 50 гривень? А за 100? Ось так от сьогодні минув сьогоднішній день під Верховною Радою. Тут було аж дві акції. Перша була проти Авакова, і ви могли її бачити. Називалась вона «Аваков чорт», а друга... Ось отака. І я гадаю, що тут будь-які коментарі зайві, друзі. Боріться за те, щоб жити в нормальній країні. Підписуйтесь на канал, Twitter, Telegram, Instagram. Діліться цим випуском з друзями. І не забувайте, що Аваков чорт.